16 липня спеціальні підрозділи правоохоронних органів України на тлі проведення україно-американських міжнародних навчань «Сібриз-2013» відпрацювали сценарій звільнення заручників у практичній гавані Західної військово-морської бази. За перебігом антитерористичної операції спостерігали наші кореспонденти, що перебувають зараз в Одесі. За легендою, на одному з кораблів терористи утримують заручників і вимагають звільнення своїх людей, які раніше були заарештовані за підозру у незаконному розповсюдженні зброї. Після того, як терористи вбили одного із заручників, об'єднаний штаб силових структур приймає рішення проводити силову операцію зі звільнення заручників. Після стрімкого штурму автобуса, на якому терористи збиралися залишити місто, та корабля, на якому вони попередньо розташовувалися, всі заручники були звільнені, а бандити – знешкоджені. За словами начальника управління Служби безпеки України в Одеській області генерал-майора Володимира Туриці, згідно плану навчань задіяно майже усіх членів координаційної групи антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Одеській області. Це силовий блок, співробітники Головного управління МВС в Одеській області, управління СБУ, МЧС, внутрішні війська, пожежники, пограничники, участвуют также органы местной власти и присутствовали на учениях первые представители американской стороны, это представители Министерства обороны США, принимающие участие в учениях «Сибриз-2013» и представители МИДа Министерства иностранных дел США в Украине. На мой взгляд, учения прошли удачно, согласно плану. Были отработаны четко все вводные. На основании тех данных оперативных, которые были получены по началу проведения мероприятия, было принято решение о проведении силовой акции, что и было реализовано. Террористы обезврежены, угроза жизни людей ликвидирована. На этом можно сказать, что силовая фаза завершена и учения достигли своей цели. Дальше будут осуществляться процессуальные действия, документироваться учения, вноситься коррективы всех участников координационной группы в план учений для составления протокола и доклада руководства антитеррористического центра службы безопасности України по санкції, які ми, собственно, працювали, проводили ці учення. Звільняли заручників від умовних бандитів і військовослужбовців відділу спеціального призначення Південного територіального управління військової служби правопорядку. Эта антитеррористическая операция проводилась на военном объекте, поэтому відділ спеціального призначення Південного територіального управління військової служби правопорядку тоже принимал самое активное участие полностью. В полном составе техника принимала участие, как вы видели, БТР блокировал этот автобус и отдел проводил отвлекающий маневр для того, чтобы подраздел «Альфа» мог зайти в автобус и обезвредить террористов. Моему отделу тоже была поставлена задача блокировать во время посадки террористов в автобус. Метою навчальної операції було відпрацювання за стандартами НАТО комплексу скоординованих спеціальних заходів зі звільнення заручників, знешкодження терористів та мінімізації наслідків терористичного акту. Враховуючи той факт, що Україна бере активну участь в міжнародних антитерористичних операціях як на суші, так і на морі, можна з впевненістю стверджувати, що набутий досвід стане у нагоді українським військовослужбовцям задля оперативного реагування на сучасні виклики і загрози.